вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. Коротко про головне. Двоє людей з Тернопільського району, у яких був коронавірус, померли від ускладнень. Також у цьому випуску дивіться про таке. Відсьогодні частково перекрили рух транспорту на вулиці Рєпіна в Тернополі. Там почали ремонтувати дорогу. Діти від 10 до 12 років змагалися у Кубку Тернополя з дворового міні-футболу. Сорокадев'ятирічний тернополянин і 36-річний житель Івачева-Горішнього Тернопільського району, у яких лабораторно підтвердили коронавірус, померли від ускладнень. Про це сьогодні повідомила епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, у тернополянина було супутні захворювання, цукровий діабет. Він помер у реанімації лікарні швидкої допомоги. У медзакладі його лікували від 10 липня. У жителя Івачева-Горішнього COVID-19 підтвердили 30 липня. Чоловік лікувався амбулаторно під наглядом сімейного лікаря. До лікарні швидкої допомоги його госпіталізували 7 серпня. Там він помер вчора. Нагадаю, з початку пандемії в області зареєстрували 43 летальних випадки. Загалом за добу COVID-19 підтвердили у 37 жителів області. Це на 5 випадків більше, ніж учора, розповіла Світлана Маціпура. Якщо брати без вчорашнього дня, так, без вчорашнього, тобто бачили, що йде на зниження. У нас останніх 7 днів, за 7 останніх днів було зниження. Вчорашній день в абсолютній кількості вже дещо більше в порівнянні з попереднім днем минулого тижня. 14 випадків – це місто Тернопіль, в тому числі двоє дітей, два медичних працівника. 10 випадків – Тернопільський район. По 3 випадки у нас Чортківський, Гусятинський, Теребовлянський, по одному випадку Монастириський, Шумський, Заліщицький і Зборівський райони. Світлана Маціпура каже, видужали цієї доби 15 жителів Тернопільщини. Загалом, за її словами, від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 3324 осіб. З них 2100 вже одужали. За добу у лабораторному центрі зробили 331 дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції. За словами Світлани Маціпури, цей метод дає змогу визначити хворобу у перші дні інфікування. Загалом, з початку спостереження, цим методом протестували 39 807 людей в області, каже епідеміологиня. На сьогодні лікарні області заповнені хворими на коронавірус менш ніж на 25%. Про це розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бугайчук. За його словами, на стаціонарному лікуванні наразі 138 пацієнтів з підтвердженим коронавірусом. З них 34 у важкому стані. До апарату штучної вентиляції легень підключена одна людина. Наразі Тернопіль входить до жовтої карантинної зони. Таке рішення прийняли на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, розповів міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. За його словами, відповідно до вимог жовтої карантинної зони, у Тернополі мали б обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Також на території жовтої зони діють вимоги, що й у зеленій. Це захисні маски у громадських місцях, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. Нагадаю, з 3 по 7 серпня Тернопіль входив до червоної карантинної зони. Попри вимоги цієї зони, карантин у місті не посилювали. Таке рішення прийняли 3 серпня на позачерговій сесії Тернопільської міської ради. Від сьогодні і до 1 жовтня на вулиці Рєпіна в Тернополі частково перекрили рух транспорту. Там розпочали ремонт дороги на ділянці 200 метрів від станції швидкої допомоги до вулиці Вербицького, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. За його словами, планують замінити каналізацію, водопровід і асфальт. Це вулиця Рєпіна. Тут з 9-ї години 8 робітників проводять підготовчі ремонтні роботи, розповів виконроб Євген Загацький. Розвішуються знаки для організації дорожнього руху, перекривається частина дороги для ремонту і відбувається прозвонювання мереж. Тобто викликані служби водоканалу, РЕМу, Атраком, зв'язок і так далі. Дорогу розділили на дві смуги бетонними блоками. Автомобілі рухаються почергово однією смугою. Об 11-й годині на цій ділянці дороги утворився затор.
Дорогу добре, що вони роблять? Потрібно було узгодити дані моменти. Так, створюю, але могли відкрити другі ворота, чи вони не відкривають, невідомо. Раді би робити їм вночі дорогу, а не вдень, коли з пробки люди на роботу. Завтра ремонтники зніматимуть асфальт і копатимуть траншею для заміни каналізації і водопроводу, розповів телефоном начальник відділу техналіду Тернопільської міськради Олег Вітик. Буде замінена водопровід, каналізація 150 метрів. І буде після того проведено повністю комплексний капітальний ремонт дорожнього одягу. Це з дорожнім коритом, злаштуванням дорожнього каменю та шарів асфальтобетонного покриття. Також зразу під час цього ремонту плануємо виконати поточним ремонтом там ділянка Повербицького за 22-м будинком вниз трошки, там ще метрів 400 буде. От такі наші плани. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Приблизна вартість ремонтних робіт на цій ділянці дороги – 2 мільйони 900 тисяч гривень, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, точна сума буде відома після того, як дорогу відремонтують. На 30% менше за гарячу воду заплатять за липень тернополяни, у квартирах яких централізована подача гарячої води. Про це повідомила речниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, це у середньому на 60 гривень менше. Наприклад, якщо у квартирі централізована подача гарячої води, а також рушники-сушильники, підключені до системи гарячого водопостачання, то замість 98 гривень 85 копійок за кубічний метр тернополяни заплатять 64 гривні 65 копійок. Якщо рушники-сушильники не підключені до системи гарячого водопостачання, то замість 91 гривні 36 копійок за кубічний метр – 60 гривень 48 копійок. Нагадаю, рішення про перерахунок за централізоване водопостачання прийняв виконавчий комітет Тернопільської міськради. Це зробили, тому що знизилася ціна на газ та електроенергію, каже Аліна Жайворонко. Такі перерахунки також провели за 6 місяців – з жовтня по червень. І на завершення про спорт. Діти від 10 до 12 років змагалися під час турніру з дворового мініфутболу «Кубок Тернополя». Захід відбувся на універсальному спортивному майданчику на вулиці Протасевича. Команди «Орлята» і «Торнадо» зіграли одну гру. Як це було, дивіться. Гравці команди «Орлята» вийшли на майданчик у блакитній формі. Команда «Торнадо» у помаранчевій. Команди зіграли одну гру. Це два тайми по 10 хвилин. У першому таймі «Орлята» обійшли «Торнадо» з рахунком 2-1. Завершили гру перемогою команди «Орлята» з рахунком 4-1. Капітан команди-переможця Артем Лупій гру прокоментував так. У нас були удари ліпші, техніка ліпша. І через те ми перемогли. Віталій Кіфор грає у футбол один рік. Сьогодні він захищав ворота «Орлят». Я пропустив тільки один м'яч. Ну, дуже багато ударів, в них були дуже класні удари, але завдяки нашим захисникам також вони не забили. Деколи я спасав ворота, деколи наші захисники, бо ну, у нас справді дуже класна команда. Капітан команди «Торнадо» Юрій Бошкевич прокоментував поразку. Ми тренувалися на більшій сітці, ніж тут, і нам не вдалося виграти, тому що тут менший розмір. Мар'ян Гук з «Торнадо» 4 роки грає у футбол. Розповів, чому взяв участь у турнірі. Це мої друзі, хотів підтримати команду. Турнір був крутий, але я думаю, ми маємо шанс зідігратися з ними. Начальниця відділу міського центру фізичного здоров'я населення Оксана Максимчак розповіла, такі турніри з міні-футболу в Тернополі організовують 5-й рік поспіль. Проводимо для того, щоб діти мали змогу підвищити свій розвиток і займатися якоюсь фізкультурою. Зараз немає можливості при карантині, немає секцій відкритих, тому в них є, в принципі, тільки можливість от займатися на цих майданчиках на свіжому повітрі, тому для цього ми і зробили їм ці турніри із міні-футболу і інші. Оксана Максимчак каже, фінал змагань з дворового міні-футболу серед дітей 10-12 років відбудеться 12 серпня. У ньому візьмуть участь 4 команди. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Оксана Максимчак каже, Кубок Тернополя розіграють на спортивних майданчиках міста у двох вікових категоріях серед дітей віком 10-12 і 13-15 років. У змаганнях серед молодших дітей участь взяли 6 команд, діти старшої вікової категорії змагатимуться 14, 17 і 19 серпня. Фінал у цій категорії відбудеться 21 серпня, каже Оксана Максимчак. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.